Євроатлантичний курс України. У Чернівецькому національному університеті відбувся семінар «Україна-НАТО. Формула безпеки». Там парламентарі розповідали про процес вступу України до Північно-Атлантичного альянсу. Детальніше далі. Участь у семінарі взяли студенти та викладачі. Любов вважає, починати зміни треба всередині держави. Чомусь ми всі думаємо, що ми дуже потрібні НАТО, і вони нас врятують, і дадуть нам кошти, і все. Але якщо подумати, для чого ми їм? Ну, ми мусимо самі якось виборюватися, самі якось виходити з цієї ситуації. Володимир каже, для вступу України в НАТО треба зважати на досвід інших країн. Напевне, потрібно багато умов виконати для вступу в НАТО. Зараз тема безпеки для нашої країни є актуальною, і тому перейняти досвід інших країн і безпосередньо НАТО для нас буде корисно. Тому я хотів дізнатися думку експертів. При порушенні територіальної цілісності одної з країн НАТО усі учасники виступають на її захист. Тому вступ України до Альянсу є пріоритетним, каже політолог. Я думаю, що це буде дуже тривалий час. Це не відбудеться не за рік, не за два і не за п'ять. Найважливіше – це відновлення державного суверенітету і бажання суспільства, народу, власне, стати, щоб їхня країна стала членом Альянсу. Якщо ми повертаємось навіть до соціологічних даних, то Чернівецька область дає 98% за євроатлантичну інтеграцію. На семінарі також презентували короткометражну стрічку «Альянс свободи» про переваги наближення України з НАТО. Алла Подлясна, Дмитро Заня, телеканал «Буковина».